Сьогодні, як ви бачите, майже вся наша техніка працює. Дуже багато питань в мережі, для чого скуповується техніка. Так от, власне, ми зараз хочемо продемонструвати, от для чого. Да? Тому що більше 30 років аварійні дерева, і буревій в цьому році показав, що з цими деревами питання треба вирішувати, тому що вони можуть наробити біди, і в значній мірі по громаді вони й наробили біди і лиха. Тому з метою уникнення, маючи певні сили і засоби вже на сьогодні, ми можемо про це сміливо сказати, ми наводимо лад по вражених деревах, які підлягають видаленню, за допомогою сучасної нової техніки, яка була придбана в минулому і позаминулому роках, і за допомогою наших умілих рук, наших хлопців і дівчат, які працюють в благоустрої. Благоустрій Яновий ще поріс. Планована робота така. Виїжджає, будемо казати, вишка, ось сьогодні дивимося вишка, ріже аварійні дерева. Ззаду ріже, ще поріс гілки, прибирається територія. Щепа, відповідно, продається 400 гривень за куб. На даний час у лікарню реалізуємо. Працівники працюють, всі задоволені, тому що дерева аварійні 30 років стояли ці, роботи не було ніякої. Гілки падають людям на голові, тому що це на тротуарі, будемо говорити. Омила робить свою роботу також. Для нас зараз техніка і люди – це дуже важливо. Дякуємо міському голові за придбання нової техніки. Є робочі місця, є люди. Всім здоров'я, миру і перемоги.